Теперь до уваги водіїв. В мікрорайоні Шахта ускладнено рух автотранспорту. Працівники Ужгородського водоканалу проводять аварійні роботи на перехресті вулиць Шахтарів та Руданського. У зв'язку з цим обмежено рух авто. Водіїв просять врахувати цю інформацію при виборі маршруту. А на кордоні з Угорщиною прикордонники відділу Велика Палать Мукачівського району попередили спробу незаконного переправлення великої партії контрабандних цигарок. Зловмисники вдалися до втечі і покинули 28 пакунків, в яких було близько 14 тисяч пачок сигарет різних марок. Про знахідку українські прикордонники повідомили своїх угорських колег, які зі свого боку виявили ще два пакунки та затримали ймовірно причетну особу. Ще одну спробу тютюнової контрабанди попередили військовослужбовці відділу ділове поблизу річки Тиса, по якій проходить кордон, було виявлено 12 пакунків з тютюновими виробами та затримано одного українця у гідрокостюмі.